собака тут, оця от бездомна є, вона була з лапою поврежденою, і вчора жіночки тут допомогли її піймати, вона в руки не йде, вони вже її ловили десь півроку. І, як то кажуть, на щастя, вона зайшла в буду, і вони побачили, вони закрили буду, чекали спецкомунтранс приїхав, і ми благали, що заберіть цю собаку, вона ж дика, заберіть її в притулок. І для того, щоб вона не народжувала, щоб ми її просто пастеризували, далі вже вона може бути вільна на свободі. Получається, що спецкомунтранс приїхав, він зробив свою роботу, він її піймав, зняв цю лапу, освободив від цього дроту, от, і хотів відвести в притулок. Я не знаю, кому дзвонив бригадир, і була дана команда, що немає місця. І що ви думаєте, цю собаку вони вчора випустили. І це обурило волонтерів громадської організації захисту тварин СОС. Кажуть, не змогли прихистити, то хоча б простерилізували. Інакше кількість собак без хатченків на вулицях Хмельницького менше не стане. Їх і так близько 5 тисяч. Наша головна мета – це стерилізація. Щоб ця стерилізація була постійно. Навіть зима йде. Але ми раніше працювали так. Зима йде, є така плюсова температура, як зараз. Значить, стерилізацію можна робити. Тільки там -5, значить, стерилізація прекращається. Але це прекращається на якийсь час, а потім знову потепління, знову можна робити стерилізацію. Це просто треба ловити такі моменти, щоб дійсно зробити так, щоб не допустити розмноження, не допустити вагітність, не допустити оце от поповнення бездомних тварин. У спецкомунтранці пояснили, собаку відпускають, якщо вона здорова і не становить загрози життю людини. Тримати всіх в центрі не мають можливості. Зараз, кажуть, їх там близько 150. Утримувати собак на притулку ми можемо ті, які приносять загрозу життю мешканців, ті, які тимчасово утримуються. Ті собаки, які потребують медичної допомоги. І собаки, які знаходяться на післястерилізаційному періоді. Також частково утримуються собаки, які з щенками попали на притулок, і вони не зможуть проживати в місті самостійно. Щодо стерилізації, то цьогорічну норму, кажуть у спецкомунтранці, уже виконали. Стерилізація тварин проводиться за кошти місцевого бюджету. Тільки за кошти місцевого бюджету, чи по бажанню власника тварини. Проводиться стерилізація в нашій Хмельницькій ветеринарній лікарні. Кошти виділяються із розрахунку приблизно 300 тварин на рік. Ці 300 тварин, які ми планували на 2016 рік, простерилізовані і випущені в ті міста, де ми їх підбирали. Все, на слідуючий рік кількість коштів поки що виділена така сама, тобто приблизна кількість тварин буде около 300. Якщо кошти будуть додані, значить будемо стерилізувати більшу кількість. На роботу, а вірніше бездіяльність Центру поводження з тваринами нарікають і волонтери ініціативної групи по захисту тварин. Мовляв, неодноразово зверталися за допомогою, а у відповідь чули лише відмову. 5 разів я особисто за цей рік зверталася в Центр поводження з тваринами. Це були екстремальні ситуації. Поліція, може, разів 2 і допомогла. А врешті-решт це мало би лягти на плечі саме Центру поводження з тваринами. Мені дуже прикро, що це все абсолютно було проігноровано. Або сказано, ми вже не можемо, у нас вже закінчився робочий день, у нас вихідний, у нас все. Поки собаки залишаються на вулиці, опіку над ними взяли місцеві жителі. Ця пані приховує обличчя, аби уникнути осуду сусідів. Каже, більшість з них не розділяють її піклування над бездомними тваринами. Жінка щодня годує собак у своєму кварталі. Їх на вулиці Лісогринівецькій, що на Озерній, десятки. По-другому, щоб не кормити, я не можу. Настільки мені їх жалко, що я навіть не можу спати вночі, бо я їм і думаю, що вони голодні. А це сказати теж, пенсія чуть не вся виходить, і на лікування треба, і на собак треба, і собі треба. Дітей прошу, щоб мені купляли основному їсти, а я на собак трачу. Жінка познайомилася з цими чотирилапами, коли ті були ще цуценятами. Пригадує, прогулювалася і побачила 35 малюків і 12 дорослих собак. Зараз їх вже менше, хтось потрапив у добрі руки, когось втруїли. Залишилися переважно ті, хто чекає потомства. Вони заболіють звідси, я їх беру в хату. Я приходжу сюди, в ящик беру в хату, лічу, все їм, всі условия.
Комунальники ж запевняють, центр поводження з тваринами – прихисток тимчасовий. Уже наступного року в Хмельницькому планують збудувати повноцінний притулок для вуличних собак. Зараз займаюся питанням для пошуку і підготовки землі для будівництва нового притулку. На сьогоднішній день таке питання розглядається міською радою, є прийняті певні рішення і планується розпочати будівництво, наскільки я знаю, в наступному році. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.